Порядком денним членів колегії ознайомила виконуюча обов'язки голови Ставищенської райдержадміністрації Людмила Данилішина. Про підсумки соціально-економічного та культурного розвитку Ставищенського району за 9 місяців 2015 року доповіла начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості райдержадміністрації Тетяна Юхименко. Начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Юрій Мазурок поінформував про проведення заходів щодо організованого проведення зимівлі худоби та птиці в осінньо-зимовий період 2015-2016 років на сільськогосподарських підприємствах Ставищенського району. Про роботу зі зверненнями громадян Ставищенській районній державній адміністрації і управліннях, відділах та виконавчих органах місцевого самоврядування за 9 місяців 2015 року, про стан виконавської дисципліни в управліннях та відділах Ставищенської райдержадміністрації, по організації контролю за виконанням законів України, постанов Верховної Ради України, актів президента України, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, обласної державної адміністрації, власних рішень та вжиття заходів щодо забезпечення максимально якісного виконання завдань у встановлені терміни за 9 місяців 2015 року, говорила керівник апарату райдержадміністрації Тетяна Шелієвська. Також Тетяна Сергіївна поінформувала про стан реалізації державної кадрової політики в Ставищенській райдержадміністрації, її управліннях та відділах за 9 місяців 2015 року.